Мене звати Підфігурний Микола, я буду вашим лектором і я буду викладати повністю весь курс по проектному менеджменту на протязі приблизно двох з половиною місяців нашого навчання. Так, лектор IT-курсів Миколи Підфігурний розпочинає свою відну лекцію з проектного менеджменту. У його групі 218 бажаючих здобути нову спеціальність, 60% із них – переселенці, 40% – хмельничани. Повністю програма розрахована на 18 лекцій. У нас буде близько 200 теоретично нових проектних менеджерів. Саме навчання буде відбуватися в двох форматах. Воно буде відбуватися як онлайн-конференції і раз в дві неділі офлайн-зустріч для тих, хто буде мати можливість її тут прийняти. За словами організатора IT-курсів Степана Танасійчука, викладачі навчатимуть за 6 напрямками. Кожна лекція записуватиметься. Ті, хто пізніше доєднається до навчання, матимуть змогу переглянути попередні уроки. Це тестування програмного забезпечення, це фронтенд програмування. От коли ви заходите на сайт, те, що ви бачите, це по суті от фронтенд. То саме цю частину ми будемо навчати робити. Далі дизайн UI UX – це дизайн мобільних застосунків, дизайн веб-сайтів, веб-сервісів. Графічний дизайн – це упаковка, поліграфія, логотипи, той напрямок. SEO напрямок – це оптимізація сайтів для пошукових систем. Лекції з IT-курсів відбуватимуться онлайн, уроки з англійської – офлайн, у приміщенні мовної школи, каже організаторка мовних курсів Валентина Нечепорук. Програма називається IT плюс англійська. І далі ми допомагаємо людям, ми ділимося досвідом роботи на Upwork. Якщо ти хочеш працювати в сфері IT, без англійської мови ніяк. Тому ми якби є такою дотичною ланкою, допомагаємо людям от саме англійську мову, саме тим, кому потрібно, так, хто шукає роботу в IT. Цей тиждень ми зараз формуємо групу з тих, хто вже має навики IT, тому що такий теж є велика кількість людей. Їм потрібно просто максимально прокачати англійську мову, набратися впевненості, тому що як тільки ти виходиш на міжнародний ринок, ти спілкуєшся з клієнтом, замовником англійською. І от саме тут ми маємо їм допомогти. Переселенка з Київщини Олена прийшла на тестування з англійської. Я працюю програмістом з 2003 року. Але всі компанії, де я працювала, вони орієнтовані лише на наш ринок український, бо хочеться саме підтягнути розмовну англійську і вийти, знайти роботу, бо своє резюме я розмістила, але були відгуки, але потрібна розмовна англійська, а її в мене, на жаль, не вистачає. За словами Валентини Нечепорук, вони очікували набагато меншу кількість охочих вивчати IT-технології та англійську. Ми очікували десь 200 чоловік, це був наш максимум, а за перші три дні записалося більше 1000 осіб. Всі люди починають вивчати IT, і через 2-3 тижні найкращі будуть рекомендовані нам на безкоштовне вивчення англійської мови. Тому що з досвіду всі хочуть попробувати цю сферу, але насправді не всі себе в ній реалізують. Валентина Нечепору каже, нині вони шукають викладачів-волонтерів, щоб більша кількість спеціалістів IT-сфери мала змогу опанувати англійську. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.